Підприємливі лондонці облаштували ферму з вирощування зелені для салатів в протибомбовому укритті часів Другої світової війни, що розташоване на глибині 30 метрів. Наскільки економічно вигідною є така ферма – далі у сюжеті. Під час Другої світової тут було протибомбове укриття, а зараз росте салат, базилік і рукола. Ця вертикальна ферма розташована на глибині 30 метрів, а над нею гуркочуть потяги лондонського метро. Урожай тут збирають щодня. Не минає й 2 годин, як він уже лежить на прилавках магазинів. Така свіжа продукція має дедалі більший попит. Тим паче, що вся зелень вирощена без хімічних добрив. На ферму надходить електроенергія, отримана з відновлюваних джерел. Усю воду тут використовують повторно, щоб економити ресурси. А те, що приміщення міститься глибоко під землею, забезпечує стабільну температуру. Виходить ідеальне середовище для вирощування рослин. Воно зберігається постійно. А це означає, що врожайність і ефективність вирощування максимальні. Крім того, культури виростають поживними і дуже смачними. Термін зберігання мають великий, тому харчових відходів менше. Останніми роками вертикальні ферми стають актуальнішими через екстремальні погодні умови і проблеми з логістикою. Водночас населення світу зростає, і харчів треба дедалі більше. Ми не можемо виділити ще більше місця для ферм. У нас немає запасної планети, де можна щось садити. Тому нам потрібні альтернативні методи. Причому не ті, що замінять традиційне сільське господарство, а ті, що допоможуть йому виробляти більше продовольства для всього світу. Ферма в підземному укритті працює вже 7-й рік, а наступного вона подвоїть площу вирощування своїх культур.